Розвиток новітніх технологій дозволяє пересічному споживачеві максимально комфортно здійснювати як різноманітні покупки необхідних товарів, так і продавати їх. Однак, помістивши оголошення у мережі інтернет, ви ризикуєте стати черговими жертвами шахраїв. Так, жителька Кривого Рогу, яка виконала прохання подруги, позбулася усіх грошей, які тримала на банківській картці. Сама ж подруга всього лише продавала автокрісло за допомогою спеціалізованого сайту. Ей позвонил человек, который представился из Харькова каким-то Вадимом и сказал, что хочет кресло купить, деньги переведет на карту. То есть он представился даже не частным лицом, а каким-то комиссионным магазином, который уже нашел даже другого покупателя на этот товар. То есть спросил там, не в пятнах ли даже кресло, все ли там с ним нормально, в общем. Сказал, да, все замечательно, попросил номер карточки, чтобы перевести деньги. Не підозрюючи підступу, дівчина передала номер банківської карти абоненту, який їй дзвонив. Однак ця карта не влаштувала шахраїв. Як виявилось, там був нульовий баланс, котрий відразу ж виявили зловмисники. Про що, власне, вони й повідомили дівчині, пояснивши причину свого небажання працювати з даною карткою тим, що вона є нібито проблемна. Не влаштувала шахраїв і зарплатна карта. На ній теж не виявилось коштів. Неймовірно. Але дівчину навіть не насторожив той факт, що люди, які їй дзвонили, явно перевіряли її банківські рахунки на наявність там грошей. Зрештою, співрозмовник попросив номер карти кого-небудь із її знайомих. Дівчина так і вчинила, домовилась зі своєю подругою, і та дала їй номер своєї банківської карти. Після цього зловмисники залишили дівчину у спокої та переключились на її подругу. Вечером мені дзвонить мужчина, який представляється працівником Приватбанку і говорить там, от ви така-то, така-то, чекаєте платеж. Я говорю, ну да, мене попросили, в принципі, как бы, вот эти вот деньги. Вот. І розмовляє таким образом, то есть, как бы, это все была психологическая обработка. То есть, я говорю, что я с ребенком гуляю на улице, то есть, у меня нет времени, он мне даже не дает там часа, послушайте меня, вот я вам говорю, вам пришло платеж от юридического лица, на вашей карте не открыта такая функция, вам нужно обязательно подойти в банкомат, функцию открыть. Зрештою, поступившись з проханням шахраїв, дівчина виконала їх рекомендації. Я нічого не думаю, вставляю карточку, він мені розповідає, що які дії потрібно зробити, і все це закручено таким образом, що как бы, я з ребенком спішу додому, я говорю, давайте швидше, щоб перекинути гроші. Він говорить, ми зараз создадим якусь віртуальну карту, з якої ви самі перекинете гроші на свою карту, у вас відкриється цей платеж, що зробиться це не просто якими-то, ну там я перевожу гроші, де все понятно, а через той чоловік був знаком з цією системою, то есть это или работники какие-то бывшие банка, я не знаю, в общем. То зробиться таким образом, що в общем я перевожу эти 350 гривень йому. То есть получается, что он говорит, вот вы переводите, это потом я уже как поняла. То есть я на какую-то карту перевожу, якобы на какую-то виртуальную, перевожу ему 350 гривен, и я так понимаю, что он сразу же видит остаток по карте. И он мне диктует секретный код 9601, я нажимаю этот код и понимаю, что вот этот остаток весь уходит вслед за 350 гривнами. І тільки після завершення операції, коли на телефон надійшли смс-повідомлення про два здійснені платежі, дівчина зрозуміла, що її ошукали. Зателефонувавши на номер, з якого їй дзвонили зловмисники, нічого крім гудків не почула. У банку їй теж не змогли допомогти. Мотивували тим, що переказ грошових коштів було зроблено самостійно та без примусу. І тільки вже на наступний день, коли потерпіла прийшла до фінансової установи, Служба безпеки банку їй повідомила, що дзвонив їй мешканець Луганської області, а перераховані кошти були зняті в той же вечір невідомим з банкомату в місті Суми. Ось що в подібному випадку радять робити громадянам фахівці. В первую очередь не стоит отвечать и выполнять какие-то требования людей, которые звонят тебе на телефон и представляются неизвестно кем. То есть, например, в системе Приватбанка есть единая служба поддержки клиентской, это 3720. То есть позвонил туда, вот оператор объяснит все проблемные ситуации, расскажет все, что надо. То есть там сидят специально обученные сотрудники банка, которые именно занимаются этими консультационными проблемами, решают все проблемы клиентов, помогают в сложных ситуациях. Наразі дівчина звернулась до правоохоронців. Порушено кримінальну справу. Ведеться слідство.